Сучасна економічна ситуація в державі змусила Кабінет міністрів передати систему професійно-технічної освіти на фінансування місцевим бюджетам. Стає зрозумілим, що за таких обставин грошей на всіх не вистачить. Саме тому в Миколаївській області було створено Раду з розвитку та модернізації професійно-технічної освіти. Тож, бути чи не бути і в якому вигляді закладам підготовки фахівців робітничих спеціальностей, ми вирішили з'ясувати, поспілкувавшись з освітянами. Сьогодні система професійно-технічної освіти потребує негайної модернізації. В питаннях підготовки робітничих кадрів для регіону необхідно спиратись на потреби конкретних районів, підприємств та установ. Відповідно, тоді і фінансування таких навчальних закладів відбуватиметься з бюджетів місцевого рівня. Це насправді стратегічне питання для держави. Зараз у нас стан професійно-технічної освіти, м'яко кажучи, є незадовільним. Тому в системі треба робити відповідні зміни. І якщо місцеві громади, а вони є господарі територій, включаються в процес, це тільки єдине, вони будуть інвестувати в якість кадрів, які готує професійно-технічна освіта. І це є очевидним. Але місцеві бюджети різні. Не можна в село передавати ПТУ. Що це, не зрозуміло? І оце була сама головна стратегічна помилка, що передали на самий базовий рівень, там, де просто немає грошей. Зараз ми з вами відновимо цю справедливість. Ми зробимо, врегулюємо парламентом це питання і дамо можливість розвивати профтехосвіту. Я хочу, щоб та людина, яка закінчила ПТУ, мала високі якості своїх професійних здібностей. Оце важливо. І от такими рішеннями ми цього доб'ємось. Інакше система, яка зараз є, вона буде і далі викидувати на узбіччя ПТУ. Поки що за такою системою почали функціонувати 17 професійно-технічних училищ. По одному у Первомайську та Южноукраїнську, два у Вознесенську і 13 в Миколаєві. Але ніхто не очікував, що звалиться таке щастя, як кажуть, в такій кількості. І тому сьогодні місцеві бюджети теж потребують дотацій, тому що вони просто не готові фінансувати таку кількість закладів. Саме тому виникла жорстка необхідність переглянути мережу училищ та ліцеїв, кількість спеціальностей та напрямів підготовки фахівців. Цими процесами в нашому регіоні переймаються члени Ради із розвитку та модернізації професійно-технічної освіти. І от тут же саме і виникла потреба в тому, що переглянуть мережу професійно-технічних навчальних закладів, все ж таки переглянути ті спеціальності, за якими сьогодні готують дітей, щоб ще раз продумати, а як зробити краще саме нашій області, що потрібно фінансувати, що не потрібно, на яких дітей звернути увагу. І саме головне – вивчити перспективи розвитку цієї галузі. От саме для того ми не стали чекати, поки нам вже буде вказівка, що робити з Києва, а у нас саме тут була створена Рада з питань модернізації та реорганізації професійно-технічної освіти. Саме для того, щоб розробити пропозиції, хто з ким буде зливатися, які заклади будуть укрупнюватися, які заклади можуть бути ліквідовані, які заклади можуть виникнути нові. А саме головне, це які спеціальності потрібні саме нашому аграрному регіону, на які треба спиратися з тим, щоб правильно йшло фінансування. От саме для того ми і створили цю раду. Як варіант, розглядається перспектива злиття декількох професійно-технічних навчальних закладів. Деякі, можливо, взагалі будуть ліквідовані. Це ж торкнеться і спеціальностей. І поки що ми думаємо, ми розробляємо пропозиції, ми активно вивчаємо попит нашої області сьогодні на підготовку робітничих кадрів. А ще у рамках реалізації проєкту із децентралізації влади та створення нових спроможних громад розглядається ймовірність появи шкіл інноваційного типу. Що таке проєкт опорної школи? Це нова система освіти, якісної освіти, для діток, які навчаються в маленьких містечках та селищах. Створюється система, де базова школа має інвестиції в навчання і інвестиції в якісні знання. Це означає, що в такій школі безкоштовний інтернет. До такої школи купуються нові класи – фізики, математики, хімії, біології. В такій школі є мультимедійний комплекс з IT-технологіями. В такій школі відправляються кошти на ремонт спортивних залів і кабінетів. В такій школі здійснюються заходи з енергоефективності.
Це пластикові вікна, це утеплення школи, і це нормальні умови для того, щоб наші діти отримували якісні знання. Окрім того, для вчителів створюються умови для підвищення розмірів заробітної платні, так як кошти від оптимізації мережі шкіл залишаються в цій базовій школі і можуть використовуватись директором школи на власний розсуд для того, щоб підвищити матеріально-технічне забезпечення школи та підвищити розмір заробітної платні для вчителів. Кожна опорна школа буде мати філії, не менше трьох. Філія – це школи першого ступеня, тобто дітки, які навчаються з першого по четвертий клас. Далі діти після четвертого класу будуть мати можливість навчатися в якісній опорній школі, яка відповідає критеріям, які я вам щойно визначу. Що необхідно для того, щоб така школа функціонувала? В першу чергу необхідні кошти. В минулому році ми дали 100 мільйонів гривень на те, щоб купити більше ніж 300 мультимедійних класів в цілому по країні. В поточному році уряд виділяє 200 мільйонів гривень на те, щоб в Україні з'явились такі базові опорні школи. Окрім цього, ми отримуємо донорську допомогу від міжнародних фінансових організацій. Загалом, в поточному році ми повинні відкрити 100 базових опорних шкіл. Для того, щоб наші діти могли добратися до такої опорної школи, необхідно автобуси і дороги. В поточному році уряд виділив 500 мільйонів гривень на придбання нових автобусів. На умовах співфінансування з місцевими органами влади до 1 вересня ми можемо купити 1000 шкільних автобусів. І тому я прошу органи місцевого самоврядування невідкладно оголосити тендери на придбання шкільних автобусів. Ті нові типи шкіл, опорні, про які ми говоримо, це означає, що частина дітей продовжить навчання в опорних школах, а певна частина додатково піде до професійно-технічних навчальних закладів. І з тим, щоб це була дійсно модернізована, сучасна, інноваційна освіта, професійна, ми створюємо такі от засідання. Миколаївщина – аграрний регіон. Відповідної потреби виникає у підготовці спеціалістів сільськогосподарського виробництва, збільшення їх кількості. Водночас, наголошує Алла Валіховська, освітяни реагуватимуть на потреби підприємств та ринку праці регіону у тих чи інших фахівцях. По-друге, наприклад, вже склалася така традиція, що швачки у нас в основному готуються в місті Миколаєві, в місті Вознесенську. Це також востребована спеціальність. Зрозуміло, що ті спеціальності, така, як у нас є ще в одному оператор ОАЕМ, якої просто вже не існує спеціальності, зрозуміло, що просто немає потреби, її не буде. На будівельні спеціальності ми сьогодні вивчаємо попит. Якщо на зварювальника в одному районі йде конкурс, то на зварювальника в іншому районі, хоча це та професія, яка сьогодні приносить великі кошти, практично немає попиту, то є сенс взяти тих дітей, які би хотіли навчатися, і просто перенавчатися. Направити їх в те професійно-технічне училище, де готують. А там у нас є і гуртожитки, там є і можливість їх навчати. Це потужні заклади з прекрасною базою. Треба зберігати майстрів обов'язково, тому що кадри – це все. І у нас дуже потужні кадри, які готують багато років прекрасних наших працівників. Що буде з галуззю судобудівною, ви бачите, що вона зараз тільки розпочинається, є плани. Але готувати в такій кількості судобудівників, як ми готували раніше, просто немає сенсу. Це діти будуть без роботи. Активну співпрацю налагоджено зі службою зайнятості. Члени Ради з модернізації та розвитку професійно-технічної освіти є постійними учасниками форумів та конференцій, круглих столів, які спрямовані на подальший розвиток Північного Причорномор'я країни. Ми спілкуємось і разом думаємо про те, які у нас перспективи. Ну і саме головне – це уважно вивчити контингент учнів 5 класів, 6, 7, 8, 9. Це та перспектива, яка у нас буде. Вивчити, спитати їх батьків, як вони бачать подальше навчання. Безперечно, це повинна бути серйозна робота психологів, соціологів, класних керівників, директорів закладів. Це діяльність громадськості з тим, щоб готувати правильно робітничі кадри. Беззмінною залишиться форма безкоштовного навчання представників пільгової категорії – дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. У Широколанівському професійно-технічному навчальному закладі здобувають спеціальності трохи більше 120 вихованців. Хоча матеріально-технічна база дозволяє прийняти значно більшу кількість дітей – загалом понад 300.
На одній території розташувались навчальний корпус, багатоповерховий зручний гуртожиток. Вихованці училища мають змогу займатися спортом у двох обладнаних для цього залах, харчуються у власній їдальні. Головною ж цінністю професійно-технічного навчального закладу є колектив. Здібний, працьовитий, талановитий. У кожного працівника педколективу за плечима багаторічний досвід роботи. Сьогодні тут готують трактористів, водіїв, кухарів-кондитерів, операторів комп'ютерного набору та спеціалістів з обліковості бухгалтерських даних. Але, на жаль, ми не набрали жодну дитину по цій професії. Плануємо, звичайно, ми вивчаємо потреби і ми готові відкрити нові професії. На жаль, у зв'язку з різними причинами, ви самі розумієте, дітей в школі мало, і тому у нас мало учнів. Але ми готові прийняти всіх бажаючих, готові відкривати нові професії, йти на зустріч. Навіть Анна Леонідівна говорила, ми навіть готові виходити на світовий масштаб, десь спілкуватися з іноземними партнерами. Колектив училища вже пропонує власні шляхи розвитку і моделюють їх реалізацію. Але поки що, за спільною домовленістю, з огляду на сучасний стан речей, його, ймовірно, приєднають до Надбузького професійного аграрного ліцею. Тому що по деяких позиціях, ну, наприклад, організація навчального процесу – висока якість дуже. Там є методична служба. Да. Тут непогано, тут взагалі немає провальних якихось моментів, але рівень якості вище. Налагодження виробничого процесу, зв'язки з підприємцями вище. Тому, якщо з об'єктивних умов розглядати, то треба приєднувати училище до того, де можна якраз посилити, підвищити, да, рівень того, що знаходиться в цьому училищі. Але мені сподобав При цьому мені дуже сподобався настрій колективу. От зараз вони ще не відпускають і говорять, ми хочемо нові професії, ми хочемо проекти, ми хочемо гранти, ми хочемо зв'язки. І не просто хочемо. Вони це продумували і вони бачать, як це реалізувати. І якщо це дійсно почне розвиватися майже цього року, то це забезпечить училище роботою, робочими місцями, дітей навчанням. Можна буде відновити майстерні. І я думаю, що це вже буде не училище з часом, а комплекс, центр виробничої діяльності, виробничої підготовки. Ми взагалі готові підтримувати це. Тому настрій дуже конструктивний, такий робочий. Що мені сподобалося, ніхто не задає питання, як ми будемо називатися. Всі хочуть працювати. От це саме головне. Вони хочуть працювати, вони хочуть розвиватися. Я думаю, що це в нас все вийде. Якщо говорити за малокомплектність або неповний набір, да, згідно ліцензії, це не єдиний критерій, за яким ми розглядаємо питання приєднання. Наприклад, в Казанці є теж ПАУ. Там менше 200 учнів, але ми його сьогодні не можемо приєднати, він дуже віддалений від інших навчальних закладів. І згідно з Конституцією, у дитини є право на доступність освіти, в тому числі професійної освіти, професійно-технічної освіти. Тому такі ПАУ поки не пропонується до когось приєднати. Але це питання ми поставили на 2017 рік, тому що з цього року ми вивчаємо, дійсно є нагальна необхідність їх об'єднувати. Тому що наповненість є, профільність різна, розташування і, якщо вибачте за слово, контингент учнів різний. Тому там ще питання, чи будуть вони об'єднані. Ми розглядаємо це, але поки ще це відкрите питання. І є місто Миколаїв, але там тільки з міською радою ми будемо розглядати ці питання. І саме головне, ми будемо розглядати це питання з замовниками, тобто з керівниками підприємств, з Федерацією роботодавців, які саме професії в першу чергу потрібні. І з урахуванням цього ми будемо дивитися профілізацію і об'єднання навчальних закладів. Ми сьогодні розглядаємо ці питання, які болісно йдуть, саме оптимізація, модернізація мережі з метою оптимізувати фінансові кошти. Я хочу зараз перед мікрофоном сказати всім керівникам навчальних закладів професійно-технічних, що не будуть відкриватися в цього року малокомплектні групи. Згідно з законодавством, відкриваються малокомплектні групи у разі гострої потреби в тій чи іншій робочій професії. Ми йшли на зустріч, тому що ми, якщо бачили, що є договори з підприємствами, ми розуміли, що є замовлення. І відкривали навіть без високої гострої потреби. Але це на малокомплектну групу йде повне фінансування всього викладацького складу майстрів і забезпечення функціонування майстерень.
Цього року ми жодної групи не відкриємо, і ми зможемо вже частку фінансів зекономити, розумієте? За рахунок цієї модернізації піде вивільнення частки керівного складу, розумієте? Десь технічний персонал буде зменшений. Тому я думаю, що на 10% поставлено, а більше ми поки не розраховуємо. Дуже-дуже велика база, дуже працьовиті колективи, і через 5-6 років вони будуть гостро вже потрібні регіону. Я думаю, що поки керівний склад, керівники визначаться до розвитку економіки, а у нас на цей час будуть готуватися відповідні робочі професії. Для того, щоб зберегти і робочі місця, і кадри, і базу така, яка є, то, звичайно, ми підемо на приєднання. І ми дуже надіємося, що через декілька років ситуація зміниться. Ми будемо, звичайно, не будемо сидіти склавши руки, ми будемо щось робити, і що ми повернемо собі статус той, який у нас є. Контингент майбутнього базового Надбузького професійного аграрного ліцею сьогодні нараховує понад 260 дітей. У переліку професій – трактористи сільськогосподарського виробництва, слюсарі-ремонтники, сільгосптехніки, водії, кухарі-кондитери, кухарі-офіціанти, соціальні робітники. Відточувати майстерність вихованці мають можливість, не залишаючи училища, на базі власного господарства. Спочатку весняних робіт наші учні мають змогу працювати на учбовому господарстві нашому, яке налічує 323 гектара орної землі. Вони проводять такі техоперації, як боронування, культивація, сівба, також міжрядний обробіток соняшника і також збирання. Ми забезпечені технікою, у нас є комбайн ДОН 1500 і також комбайн Ніва. Ми своїми силами все маємо змогу зібрати всі свої врожаї і маємо змогу його переробити і зберігати. Так, я вважаю за потрібне і підтримую думку цього, що потрібно здійснювати модернізацію. Розкажи про свою групу, скільки у тебе студентів і от професія, всі, хто прийшов, подобається професія кухаря, чому обирали цю професію і чим подобається саме ваш навчальний Надбузький професійний аграрний ліцей? Тут дуже добрі керівники, майстера, так само дуже подобається директор. Тут дуже добрі умови на проживання, так само на навчання. Скільки в групі у тебе навчається? 15. Угу. І твоїм колегам подобається професія, яку обрали. Чому вони обирали саме професію кухаря? Я не знаю, спитайте в них. Тобі подобалось готувати? Обрання професії. Чим ти мотивувала, коли обирала професію? Мотивація до тебе яка була? Навчитися готувати. Дуже гарно. Деякі навчитися для себе готувати, а деякі хочуть навчатися подалі і повищати свій рівень, тобто піти до технікумів, університетів і стати добрими фахівцями. Попит є, тому що кухарі, кондитера завжди були в попиті. Тому, думаю, саме і цього вони приходять сюди навчатися, і не тільки в наш навчальний заклад, а взагалі. Ваш керівник сказав, що влітку виїжджають кухарі на бази відпочинку. Розкажіть, де працюєте влітку, як діти до цього ставляться? Останнім часом у нас є база, це піонерський лагер «Колос». Ми готували і організовували, 250 чоловік найбільш було. Діти стояли на різних процесах, як і приготування, так і організація обслуговування. Дуже багатий для них був досвід. Також вони могли там і віддихнути, відпочити, і скупатися на морі. Тому їм дуже подобалось. І всі з великим зацікавленням завжди просяться їхати туди. У департаменті освіти, науки та молоді серед претендентів на об'єднання називають заклади Кривого озера, Врадіївки, Доманівки, Широколанівки та Надбузького, двохучилищ на Баштанщині. Але в будь-якому разі це лише пропозиції.
Остаточне рішення за Міністерством освіти України.